25-річчя повернення костелу Різдва Пресвятої Богородиці відсвяткували отці Селезіанці 29 липня у місті Коростишев, що на Житомирщині. Костел був збудований наприкінці 18 століття. За радянської влади у конфіскованому приміщенні святині розміщувався кінотеатр, а в 1991 році костел був переданий католицькій спільноті міста. Я один із перших, мабуть, таких міських голів, який на прохання прихожан, які прийшли до сесії міської ради, поставив на голосування, попросив, і депутати погодились, і передали його так. А так почала відбудова цього храму. Це відбулася передача, приїхав ксьонц Антоній Мурзінський з Польщі, місіонер. І почалась, в першу чергу, це були проведені роботи по проєктуванню реконструкції. Потім проходила сама реконструкція, дуже цікава, тому що робили реконструкцію, робили бабушки і дідусі. За свій кошт. Парафія успішно розвивається, на її основі діють дві спільноти та особливий євангелізаційний молодіжний центр «Дон Боско». Був час відбудови до людських сердець і душ, тому що ми добре розуміємо, що це була невелика кількість парафіян, які могли і їздили, і не боялися за часів радянських у Житомир регулярно або нерегулярно, а було таких немало, було таких, які взагалі відійшли від віри, від практикування віри, від костьолу, від Бога. І це треба було їх відшуковувати. Ті 25 років – це було таке відшуковування тих наших потенціальних парафіянів.